Друзі, усім привіт! Зараз на цьому відео ми з вами розглянемо стильне дизайнерське плаття для дівчинки від бренду Andriana Fashion Collection. Платтячко трикотажне, на короткий рукав, дуже приємне на дотик та досить легке. На рукавчиках та зверху є еластичні гумки. По всій довжині прикрашений красивим літнім принтом. Дуже стильно та гарно буде виглядати і може чудово підкреслити образ вашої маленької леді. Якщо воно вам сподобалось, ви можете придбати його в нашому інтернет-магазині elomami.com.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині. До зустрічі!